Доєднаємо ще до нашої розмови Олександра Сергієнка. Він директор аналітично-дослідницького центру Інститут міста. Добрий день вам, пане Олександре. Ми дякуємо, що ви доєднуєтесь. Доброго здоров'я всім. Говоримо про ситуацію, наскільки і справді у нас серйозні виклики у цьому опалювальному сезоні перед нами стоять. Багато чуємо абсолютно різних заяв. І от так намагаємось десь, пані Агію, зараз знайти середнє. Кажуть дехто з експертів про те, що, в принципі, якщо цей опалювальний сезон ще ми якось переживемо, то що робити нам далі? Стратегії жодної немає. І розуміння якогось, як будемо ми жити далі, наскільки ми будемо енергонезалежними, в принципі, його теж воно абсолютно відсутнє. Які виклики, ризики і наслідки бачите ви, пане Сергію? Пані в студії коректно назвала три причини цієї енергетичної кризи, але не назвала головної. А головна причина полягає в політична. Вона полягає в тому, що влада за жодних обставин не хоче визнавати, що у нас є криза. Уже всі експерти, політики, хто тільки міг, прокукарікали про те, що у нас в 4 рази менше вугілля, про те, що у нас фактично вже почалися віялові відключення електроенергії, які у нас уряд виправдовується тим, що це планові відключення для ремонтів. Угу. Хоча хто при здоровому глузді буде робити ці планові відключення не влітку, коли споживання незначне, а взимку. Тобто всім уже ясно, що у нас енергетична криза. В такому випадку слід перш за все визнати цей факт, а друге – вживати екстрених заходів. Можна, звісно, говорити, там розказувати казки, що атомна електроенергія, енергетика нас витягне. Але все це казки. Я просто для пересічних слухачів повторюю, що атомна енергія, вона не маневрена. Вона працює з постійним навантаженням. Якщо навантаження в день значне, виробництво працює, то вночі воно падає. І маневрувати атомними станціями не можна. Все це здійснюється за допомогою маневрування вугільних і газових ТЕЦ і ТЕС, теплостанції, теплоцентралі. Переключити вугільні станції на газ, це насправді технічна проблема велика. Це так просто раз-два не робиться. Тим паче, що і газу у нас не вистачає. Тому, перш за все, якщо ми не подолаємо політичну кризу, то ми, буде у нас дуже і дуже погана зима. Ми, звісно, якось перетерпимо, але наслідки будуть жахливі. Ви уявляєте собі, що буде, якщо раптом впаде енергетична система? Ми ж, на жаль, українська об'єднана система, вона від'єднана від Європи. Є лише Бурштинський острів, який там зі Словаччиною є перемичка. А так ми можемо брати електроенергію лише в Росії або в Білорусі. Тобто ставати на коліна перед агресором, обіцяти йому здачу національних інтересів і в обмін отримати чи газ, чи вугілля, чи електроенергію. От перед таким вибором ставить нас влада. Угу. Наскільки нас спасе, каже пан Шмигаль, там, що в принципі із Казахстану до нас їде, і пливуть кораблями до нас якесь певне вугілля. Наскільки нас оці додаткові, які зараз надходження, можуть допомогти нам перекритись? Ви знаєте, воно ще пливе. От, дай Боже, щоб воно доплило. Казахстан каже, що російська залізниця дуже перевантажена, тому вугілля з Казахстану затримується. Ми розуміємо, що все це ризики. Хто купляв в Казахстані, не міг не розуміти ризики
транспортування через Росію. Тому це не є некомпетентність. Тут я абсолютно не згоден. Це є просто відверта, чи скажімо так, не відверта зрада, а прихована зрада. Це фактично гра на руку нашому стратегічному ворогові. Дякую дуже, що ви доєдналися. І за коментарі ваші, пане Олександре, дякую. Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», доєднувався до нашої розмови.